Серйозна підготовка школярів до інтелектуального турніру просто вразила його організаторів. Якщо торік переможець був очевидний, то тепер частина команд йшла нога в ногу. Усі призові місця розігрували додатковими питаннями. Рівень учасників команд дуже зріс. Порівняно як минулого року команда виграла з великим відривом. З великим відривом команда виграла. Цього року ми бачимо, що боротьба йшла до останнього питання. Задавалося навіть порядку 10 додаткових запитань, щоб визначити кращу команду. Серед 17 команд лідером виявилася група ерудитів «Яремчанські тінейджери». На турнірах обласного рівня вона грає вже 10 років. Наша команда дуже дружня, а взагалі така команда, як Яртін, існує вже 10 років, сьогодні якраз 10-й рік. Дітей готуються запитання, інтернет великий, чесно кажучи, багато запитань є клубу щодо коли, Бориса Бурди, зокрема. Крім цього, формуються навики групової гри, командної гри, взаєморозуміння, визначення основних складових питань. За перше місце в інтелектуальному конкурсі «Юні ерудити» переможці з Яремча нагороджені найдорожчим призом. Вони виграли для своєї школи мультимедійний клас. За друге і третє місця «Долина» і «Богорочани» у свої навчальні заклади привезуть комп'ютерну та фототехніку. Цього року, як і минулого року, ми нагороджувати будемо цінними призами нашу команду переможця. Ті команди, які виграли районні чемпіонати і стали переможцями району, так само були нагороджені книжками. Це ті книжки, де можна черпати знання і розширювати свій кругозір і збільшувати свою ерудицію. Мене дуже радує те, що географія нашої гри розширюється і кількість команд збільшується. Це говорить про те, що сьогодні юнаки розуміють, що сила нації в її інтелекті. А ми свого боку теж це розуміємо, тому і підтримуємо, організовуємо вже другий рік поспіль цю інтелектуальну гру. До речі, призи для змагання ерудитів надав народний депутат України Юрій Дерев'янко, а благодійний фонд його імені забезпечив організаційну частину.